Якими є карантинні та ковідні прогнози в Україні? Про це дивіться цієї неділі в подробицях тижня. А ще ви дізнаєтеся, чи справді смерті двох українців пов'язані з вакциною? Репортаж із медичної передової, що зараз відбувається в реанімаціях інфекційних лікарень? Весняне цінове пробудження. Чому та наскільки подорожчає в Україні хліб? Про все це і не тільки. Дивіться в подробицях тижня з Олексієм Ліхманом у неділю, 28 березня о 20 годині рівно.